Днями на одному з підприємств міста Берегова пройшов тренінг, на якому місцеве населення навчали навичкам надання першої медичної допомоги. Організували курси інструктори Берегівської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Цей напрямок у нас в організації так швидко почав розвиватися десь в 23-му році, коли ми написали грант і виграли його. Це внутрішній грант Червоного Хреста, який нам профінансували. Ми на ці гроші закупили обладнання для проведення першої допомоги. І, думаю, десь з середини, навіть під кінець 23-го року почали розвивати цей напрямок. Тобто у нас є три інструктори, тобто це навчені люди, які мають теж сертифікати і дозволи рекомендації проводити. Вони для цього вчилися. Тренінг триває 6 годин. За цей час бенефіціари навчаються проводити серцево-легеневу реанімацію, дізнаються про алгоритм дій при непрохідності дихальних шляхів, кровотечах, опіках, травмах тощо. Ми тепер прийшли сюди, щоб навчити людей базовим таким прийомам, щоб вони на кожен день, якщо зустрінуться з різними ситуаціями, нещасними випадками, щоб могли одразу допомогти людям. Ми подивилися різні ситуації. Це коли людина при свідомості, але погано себе почуває. Коли немає свідомості, але дихає, що треба тоді з ним робити? Як треба відновне положення покласти, щоб та людина була в безпеці, поки приїде допомога. Дивимося, як треба серцево-легеневу реанімацію надавати людині, коли зупинилося серце. Керівник підприємства, на якому сьогодні проходить навчання до медичній допомозі, впевнений, ці базові знання необхідні, особливо в умовах небезпечного виробництва, аби не розгубитися в потрібний момент і відчувати себе впевненіше. Ми є соціально відповідальне підприємство, тобто для нас головне безпека наших працівників, оскільки це є виробництво, всяке може трапитись. Якщо вже так, не дай Бог, так сталося, тоді для нас важливо, щоб наші працівники вміли надати першу невідкладну допомогу. Тренуються один на одному, задіють манекени, уважно слухають інструктора та задають купу питань. Інтерес до навчання неабиякий. Учні сьогоднішньої програми кажуть, теорії знали деякі прийоми, але відпрацювання їх на практиці надважливо. Кожна людина, по-моєму, повинна знати не тільки ті люди, які нам на підприємствах чи там в інших місцях повинні надавати першу медичну допомогу. Кожен повинен знати хоча б основу, тому що ми знаємо, в якій ситуації попадемо таку, коли треба знайомим чи там навіть незнайомим допомога. І це дуже важливо, щоб перші кроки були правильні для того, щоб швидка медична допомога потім змогла допомогти вже і щоб людина без пошкоджень пережила цю ситуацію. І цікаво, не друге, по-моєму, дуже важливо, тому що ми з багатьми людьми робимо і можуть бути будь-які ситуації в житті. І дуже головне, щоб ми могли б допомогти відразу, коли потрібна їм допомога цим людям. Від того може життя від їхнє завісити. Після закінчення тренінгу кожен учасник навчання отримує сертифікат міжнародного зразку «Дійсний» у 192 країнах світу.